Всім привіт! Вітаю на каналі Олександр Агромен. Як можете побачити, Запоріжжя трошки сьогодні замело, тому будемо чіпляти відвал на трактор наш і прочищати сніг на території підприємства. Тому обов'язково далі дивіться у відео. Можливо, собі планували відвал на зиму купити. Якраз побачите в роботі, все покажу наглядно, як він працює. Гарного перегляду! О, зараз він і тут прочистить. Погнали! Молодець! Грибе нормально! Це я розумію! Класно вичищає. Звісно, тут втрамбовано капітально. Захват. Коротше, хочемо оце все, що натрамбували машини, зчистити все, щоб можна було собі спокійно і безпечно заїжджати. Зараз бо газель мене хоче переїхати. Ой. Так. Оце газель ця натоптала тут. Ну він так і асфальт може вигрібти весь при бажанні. Нагадаю, відвал, виходить, йде сніговий. Може бути такий, як цей, тільки з резиною. А може бути двохсторонній, тобто з іншої сторони буде ще лезо, що можете використовувати його не тільки взимку. Це у нас, виходить, механічний, на механічному повороті, змонтований на фронтальний навантажувач General X. Ну, якщо у вас інший навантажувач, це не проблема. Ми можемо зробити під євростандарт, це якщо на навантажувач. Або можемо зробити так, щоб відвал чіплявся прямо до лонжеронів трактора. Він може бути як із механічним поворотом, так і з гідравлічним поворотом. Якщо він змонтований на тракторі, то підйом опускання відвала йде на гідравліці автоматично, а поворот уже на вибір. Либо механічний, або гідравлічний. Висота даного відвала десь 80 сантиметрів. От, ось так він вигрібає, старається. О, вже і асфальт провидняється. Друзі, цей відвал ми почепили на МТЗ, тому що в нас на території заводу іншого трактора немає. Але ми робимо відвали на різні трактори. Це Deutz-Fahr німецький трактор, New Holland, Case американські трактори, арматрахи турецькі, соліси індійські, і також на китайські трактори Юту і Донфін. Тому звертайтесь. Дякую, що додивились відео до кінця, а тепер запрошую всіх в коментарі. Читаю абсолютно всі коментарі, тому заходьте, пишіть, не соромтесь, на найцікавіші знімаю відеоогляди. З вами був Олександр Агромен, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей!